Доброго дня усім. Сьогодні у нас свято, 26 липня 2024 року. Зараз ми також в подорожі. Ми мандруємо Великобританією і з нашого міста їдемо до Лейсестеру. Це інше графство. Від нас триває 2 години на автівці. Там ми зупинимося в старовинному пабі з готелем. У нас там включена кімната, також сніданок. І потім у неділю ми їдемо до Дін-парку. Це дуже красивий замок. І там знімався мій улюблений фільм «Джейн Ейр» 1983 року. Так що ми там проведемо всі вихідні у цій класній місцевості. Нам дуже пощастило з погодою. Тут було прохолодно, а зараз вже нарешті теплі дні, і це дійсно нагадує справжнє літо. Так що дуже добре, що ми поїхали. In half a mile. At the roundabout, take the second exit on A6003 Uppingham Road. Royal George Park в Лейсестері. У будинковому прольоті таке гарне дзеркало, дуже приємно в коридорі. Дуже зручно. Це така чудова кімната. Ми тут проведемо 2 ночі. Мені вона дуже подобається. Старий британський паб. Такі широкі підвіконня, на яких можливо сидіти та дивитися в вікно. Це душова туалетна кімната. Тут також широке підвіконня, велике вікно. Мені дуже подобається така плитка. Дуже здорово.
Я взяла сідр, а Річард взяв пиво. Сідр дуже смачний, як ягідний лимонад. Знаєш, що це? Вінь? Я. Тут ми подивились уже меню. Меню дуже маленьке. Тут вибір між fish and chips та стейком. Так більше нічого немає, але все дуже смачне і на вищому рівні. Також цей паб такий популярний з хлібом домашнього приготування. Але ми хліб майже не їмо, ну, а вже ж це цікаво. Підвіконня прямо як стілець, дуже зручно тут сидіти. Класно, і такий гарний вид з вікна. It's